Мої вітання. Мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асигметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Посилаючись за словами Гомера, що народився приблизно у 900-му та помер у 800-му році до нової ери, поліс Атени, де естетичні погляди епохи, коли архітектура ще не відокремилась від ремесла, а привабливість від захоплення сяючою майстерністю, наче сонячним відблиском усіх витворів праці людини, відповідно до цього описано палац Алкіноя за твором Одіссея. Відблиски майстерності роблять той палац сонячним, вмить милування, а серце Одіссея почало битися сильніше. Адже він зваблює нас не здобутками архітектури, а більше оздобленням інтер'єрів, металевим декором, розписом, різьбленням, по деревині, текстилем. Виходячи з цих слів, одним із найважливіших спадків прадавніх мешканців європейської цивілізації можна вважати міфологію, історію та архітектуру. На цьому ґрунті розпочинає зароджуватись елінська культура, що буде розглянуто тут у подальшому як одна з головних частин формотворення античного стилю. Типовими ознаками елінського архітектурного стилю є трактування окремих елементів споруд з урахуванням невеликих розмірів простору. Визначними є створення пластичних технік для більш дрібного виконання деталей, що суперечить типовій монументальності, яка панувала в часи минулого від 13 до 7 століття, до початку нашої ери. Часи заснування переважної більшості елінських міст за композицією та будівничою технікою, які було розбудовано на засадах відомих на той час провідних держав, що допомогли виникнути новим архітектурним формам та будівельним технікам, які в майбутньому були притаманні античній Греції. Перш за все, слід відзначити поступове відокремлення конструкції даху та перекриття. В стелі з'являється стропильна побудова, горище, внаслідок чого фронтони споруд отримують характерні трикутники. Інноваційним на той час є фронтон, що отримав окремлення зі сторони торців балок, які мають функцію перекриття портику. Характерним є їх візуальне вираження на передньому та задньому фасадах з глибинного шару стіни. Археологічні знахідки доповнюють стародавні тексти. Саме поеми Гомера є найбільш повним джерелом інформації у створенні образу елінського стилю. Особливо Одіссея. Слід також розуміти, що поеми Гомера, який, як зазначено греками, був рапсодом, що перекладається як «швець пісень», а отже його твори є здобутками не тільки особисто його праці, а також того, що він міг почути або дізнатися з інших популярних тоді джерел. Саме через те його описи архітектури та інтер'єрів дещо фрагментарні. Попри це, цього достатньо, щоб відтворити певну стилізацію простору приватного житла тих часів. Отже, міський будинок мав подвір'я, де розташовувались побутові приміщення. Деякі з них мали більше прадавню колоподібну форму. Подвір'я враховувало сад з деревами та город, що мав додаткову огорожу. Головне приміщення будинку Мегарон розташовувалось входом до подвір'я через городомос та портик. Стелю у Мегароні додатково підтримувало дві або чотири колони. Поміж ними знаходилось вогнище, над яким утворювали отвори для виходу диму. Однак, попри це, стеля усе одно мала чимало капоті і була чорного кольору. Приміщення всередині будинку не мали об'ємного оздоблення на стінах.
Тільки розписи. Біля стін стояли лавки, оздоблені текстилем. Будинок мав окремо жіночу частину, приміщення і гінекей. Жіноча частина? Можливо, також розташовувалась як на першому, так і на другому поверсі, в залежності від вподобань жінки. В будинку знаходилась лазня, купальня, шафи різних розмірів, скриньки ємності для добрив, зерна, соленого м'яса. Хоча будинок був чималих розмірів, продовольчі товари не мали певного місця розташування. Їх можна було знайти у шафах, сховищах тощо по всьому будинку. Гомер також розповідає про будинок раба, де деякі риси його будинку та палацу царя мають подібне оздоблення. Вони мають подібне планування подвір'я та навіть використання різноманітних ємностей для продовольчих товарів та їх розташування по всій території будинку. Таким чином ми можемо собі уявити, що стосунки раба та власника не мали жорстоких відносин. Радше мали вигляд звичайних робочих стосунків. Гомер описує навіть дружні стосунки між рабом та його власником. Отже, стає зрозуміло, що початком формування елінського стилю вважається 12 століття до нової ери. Це часи, які дуже добре описані у поемах Гомера. І, власне, багато в чому його здобутки та напрацювання є головним джерелом інформації з дослідження виникнення елінського стилю. Це часи поступового зникнення сімейних зв'язків та утворення класового розшарування, що призводить до початку формування вже наступного античного стилю – рабовласницького упорядкування держави на демократичних засадах. Поеми Гомера достеменно розповідають про фратрії, поліси, міста, що мали фортифікаційні укріплення, наслідок чого збільшувалась кількість населення. Покращувалася економічна складова громади та формувалась певна структура управління. Кожен, навіть порівняно невеликий поліс, мав можливість упорядкування. На зразок невеликої держави мав змогу вести війни, визначати культурні, промислові, побутові напрямки руху своєї громади. Невеликі розміри створювали тісний зв'язок у громаді, що змушувало вести активну політичну та соціальну діяльність кожного громадянина. Суспільна діяльність навіть була більш важливою, ніж родинні зв'язки, оскільки успішна громада визначала успішні здобутки родини. В ті часи було важливо розуміти, якщо поліс завойовував інший поліс, всіх чоловіків завойованого поліса вбивали. А жінок та дітей продавали у рабство, а ще таке збагачення і змушувало вести більше війн між полісами, разом з тим стимулювало населення для швидшого розвитку. Поеми Гомера також свідчать про те, що вже у 10 столітті до нової ери створились кінцеві антропоморфні образи грецької міфології, що стало підґрунтям та головним джерелом для усього античного мистецтва. Головним чином для розвитку храму, як помешкання богоподібної людини, що мав назву Героона, для кожного окремого бога приміщення належного йому вшанування. За прадавніми текстами також зрозуміло про абиякий розвиток обробки металу, що швидше за все є наслідком здобутих знань у крито-микенській державі, яка існувала доти. Знайдені археологічні залишки керамічних ємностей тих часів, на яких є можливість відновити прадавні розписи та орнаменти, деякі з них є досить характерними та особливими, і навіть мають розвиток у наступних творах античного мистецтва. Переважно це геометричні орнаменти та виникнення керамічних ємностей з орієнталізованим малюнком, що є здобутком вже східних зв'язків виникнення іонічної техніки мистецтва. Головними центрами мистецької діяльності на той час вважаються Корінф та остров Родос, а також деякою мірою остров Самос. Отже, такому розвитку в першу чергу сприяло виникнення більшої кількості полісів, які формувалися завдяки плануванню економіки та фортифікації. В багатьох випадках міста створювали на гірських схилах або на руїнах попередніх полісів.
Хоча близькість до морських берегів була найбільш вигідним для розташування полісу, попри це значно збільшувалась небезпека нападів з боку піратів, яких було чимало на той час у Егейському морі. У часи формування елінського стилю виникають перші культові споруди. Храми, вівтарі. Стає зрозуміло, що на протязі свого виникнення ці споруди планувались не для використання людей, а для богів. Однак, попри те, кожна родина з тих образів храмів формувала образ власного помешкання у своїй свідомості. Можливо, навіть в повній мірі, не усвідомлюючи того, повторювала певну кількість оздоблюваних елементів, що використовувались у будівництві храмів. Відповідно до археологічних знахідок, фундаменти та нижня частина стін формувались з неоздобленого каменю, з звичайного пісковику. Цоколь будинку створювали з грубо сформованих плит, стіни були глинобитними та мали дерев'яний каркас. Внутрішню частину стіни вже заповнювали серцем. І тільки потім утворену стіну захищали шаром глини, що також збільшувало несучі властивості усієї конструкції. За потреби використовували окремі дерев'яні опори для перекриття, в такому разі їх встановлювали на кам'яні плити. В той же час виникають і кам'яні стіни в помешканнях, створені з грубо оброблених плит або тесаного каміння. Деякі споруди мали кругле, овальне або вузьке витягнуто овальне планування. Воно могло також завершуватися криволінійною апсидою. Це свідчить про нерозуміння, яким чином перекривати великі простори, та також у недосконалість техніки кладки, яка мала недоліки у формуванні прямих кутів споруди. Прикладом таких споруд є археологічні знахідки у Орхомені та Беотії. Характерним є Мегарон А у Фермосі. Це приблизно 1600-1000 роки до нової ери. Звичайними в таких приміщеннях були перекриття з тали лози з додаванням шару глини на острові Крит. На півночі більш доцільними були скатні дахи. В таких умовах у 900-800 роках до нової ери виникло створення каркасу будинку, який значно зміцнював саму споруду. Типовий каркас як головний конструктивний елемент будинку змушував все більше переходити на квадратне планування, що значно полегшувало його створення та використання. Датованими приблизно у 1000 році до нової ери більш цікавою є Мегарон Б. Це довга прямокутна споруда довжиною 21,4 та шириною 7,3 метри. Будівля з непрямою задньою торцевою стіною розмежовувалась поперечними стінами на три приміщення. Глибокий відчинений пронаос, наос глибині, невеликий адітон. Може, з цього виходить, що, ймовірно, це колись був палац, який перебудували у храм, що має ряд дерев'яних опор по осі споруди. Стіни у нижній частині було викладено з невеликих необроблених, однак добре поєднаних каменів з зв'яжучим глиняним розчином. Підлога оздоблена порівняно невеликими кам'яними плитками, саме вони є найбільш цікавою частиною споруди. Їх було знайдено 18. Вони викладені, починаючи з півночі, еліпсом навколо будинку, завершуючи південною частиною споруди. Отже, таке певне розташування плиток каже про те, що на них розташовувались дерев'яні стовпи, які підтримували дах, який був оздоблений фронтоном та вальмою. Про це також свідчать залишки керамічних виробів з місця археологічних досліджень. Це каже про те, що споруда була навколо обнесена дерев'яними стовпами. Отже, це вважається першим періптеріальним храмом, який матиме особливе значення в архітектурі античності. Не менш важливим здобутком також можна вважати вираження колонного портику, який був відкритий у спорудах культового призначення. Таке оздоблення спочатку мало підтримувати лише вхідні портали споруди, однак з часом колони також з'являються на кутах головного фасаду, що в даному випадку вже є вимушеним рішенням задля підтримання зовнішньої конструкції горища.
Таким чином, появу у споруді додаткових колон, які мали функції підтримання конструкції портику, забезпечила виявлення образу простільного храму, де на колонах розташовується частина перекриття даху. Отже, таким чином ми спостерігаємо за утворенням однієї з найважливіших частин споруди майбутнього античного стилю. Поступово утворений перистасіс оточує целу храму. Таке з подальше рішення спершу несе в собі лише практичні засади. Адже на той час ще нічим не захищені фасади споруд були дуже вразливими до погодних умов регіону Європи. Звичайний дощ мав змогу знищувати споруду, побудовану зі звичайного серцю. Дуже важливим чинником для такого розвитку архітектури храмів античності було потужне образне відтворення духовного Всесвіту. Щодо життя богів не тільки під землею, у морі та далеко за хмарами, а також, наприклад, на горі Олімп. Дебелонська амфора, створена з 900 до 800 року до нової ери. Місто Етени. Отже, якщо боги можуть обирати поверхню землі як місце для свого прояву, тоді потрібно заохочувати богів до своїх полісів та фратрій, щоб ті надавали захист місцям свого перебування та заразом населенню, яке їх пошановувало. Відтоді почали з'являтися постійні місця вшанування богів, каплиці, вівтарі, скульптури, жертовники тощо. В ті часи інколи статуя, схована у дуплі дерева або на гільці, була ознакою вшанування богів. Поступово ці святині почали огороджувати, створювати їм захист від несприятливих погодних умов. Важливо зазначити, що відтоді храм як місце для вшанування богів не був конче необхідним місцем. Храми у вигляді скульптур у деревах, печерах, на скелях тощо створювались у майбутньому навіть за античних часів. Проте наступним етапом розвитку храмового будівництва вважається створення храму зі звичайного помешкання та яскраво вираженим мегароном. На самому своєму початку формування вівтар розташовували у центрі приміщення, на місці, де у помешканні знаходиться вогнище, у центрі над відкритою частиною даху. Приміщення, де розташовували головну скульптуру бога, почали називати целою. Трохи пізніше вівтар змінив своє місце розташування ближче до дверей. Таким чином, люди, що приходили, шановували бога, не заходячи далі, ніж вхід приміщення, що згодом дозволило утворити додаткові приміщення для сховищ у самому храмі. Ці додаткові приміщення визначалися як помешкання, де можуть залишитись богоподібні істоти або навіть боги. Саме тому їх почали приховувати та називати темносами. Згодом їх виокремлювали пропелеями. З початку 800-х років до нової ери розпочали масову забудову храмів, головним чином через те, що пантеон богів став офіційним та затвердженим владою. Такі боги, як Аполлон, були особливо шанованими, їх вшановували у багатьох полісах. Уже вперше, на завершальному етапі розвитку елінського стилю, храм стає найважливішою спорудою полісу. Особливо важливо зазначити, що до цього часу найважливішим вважався палац найбагатшої людини полісу. Саме у наступному храмовому будівництві будуть виражені основні засади елінського стилю, які матимуть розвиток у наступні часи античної Греції. Монументальна забудова храмів, які створювалися для громади міста, великою мірою утворювала ілюзію влади богів та рівності громадян полісу, задовольняла естетичні та релігійні вимоги. З іншої сторони, це сприяло поступовому накопиченню статків у певних прошарках суспільства. Храм Артеміди Орфії, поліс Спарта. Приблизний час будівництва з 900 до 800 року до нової ери. У цьому храмі вперше виникає ряд внутрішніх ступів, що дозволяє збільшити розміри приміщення та порталів. Довжина 12 метрів, ширина 4,5 метри. Фундамент храму викладено з гальки, стіни, хоча й були створені з серцю, однак на початку свого закладення мали рядочки вертикально встановлених каменів з пісковику, отримали назву орхостатів.
Всередині храму за подільною вістю храму на кам'яних плитах, що складені на відстані 1,25 метрів одна від одної, вочевидь знаходився ряд дерев'яних стовпів. Вони підтримували прогіни перекриття або сволок двоскатного даху. Залишки від кам'яних плит, вздовж яких стін, також кажуть про те, що дерев'яні стовпи додатково підтримували конструкцію даху. Таке використання дерев'яних стовпів в подальшому дуже часто використовуватиметься у храмах полісів Баса, Тегі, Лусах. У цих полісах таке використання стовпів мало художній розвиток і в часи античності використовувалось у декоративних цілях, які визначали особливу приналежність споруди. Отже, зрозуміло, що в подальшому це призводить до типового для античного стилю пошуку форми магерону, що стане використовуватись у різноманітних античних храмах по-різному та навіть у житлових будинках. Важливим джерелом для уявлення побудови храмів є знайдені керамічні моделі в Перахворі та Агросі. 800 рік до нової ери – це прямокутні споруди з одним входом та портиком на двох кутових стовпах. У цих моделях, які швидше за все були певним даром богам, можна побачити орнаментальні розписи фасадів, розвиток конструкції даху та його перекриття, утворення фронтонів. Особливістю цих моделей є використання стовпів, що знаходяться не між кінцями довгих стін, а утворюють самостійний портик, що є виявленням елінського стилю. Саме тут можна зрозуміти, що наступним розвитком такої думки буде створення портику навколо храму для захисту головної його частини від вітру та дощу. Судячи з розписів, ця каркасна споруда мала горизонтальні зв'язки, які мали поєднувати знизу та зверху стовпи портику з виступами у стінах. Двоскатний дах має досить гострий кут та перекриття, що утворює внутрішній простір на даху, який можна побачити через отвір на фронтоні керамічних витворів мистецтва. Конструктивна система даху не мала закінчення на кінцях та впиралась у балки дахового перекриття. Трикутні отвори, що має модель на стінах, імовірно використовувались для виходу диму від вогнища. Орнамент на стінах споруди поєднано з пальметою. Слід також зазначити, що в деяких залишках подібних керамічних витворів мистецтва можна побачити овальну кінцеву частину храму, яка утворює апсиду у кінці споруди. Також таке рішення каже про те, що швидше за все храми такого типу викладали з пісковику або іншого каміння, яке важко піддається обробці, тому заокруглена форма на той час вважалась більш доцільною при використанні каменю. Розпис даху, який має форму перевернутого човна, швидше за все каже про те, що дах було створено з соломи або інших рослин з використанням шару глини. Отже, цікаво визначити, що за даним образом керамічних витворів мистецтва ми бачимо не нові копії споруд, а швидше за все вже остаточно сформовані образи побудови храмів місцевості. Храм Аполлону Карнійського на острові Фере, створений біля 800 року до нової ери, є прикладом культового будинку, що є прикладом рідкісного виявлення звичайного будинку, перебудованого у храм. Головний фасад утворено зі східної сторони його наосу розмірами 12,15 на 7,3 метри. Пронаос глибиною 4,3 метри. Перед храмом знаходиться огорожене стіною квадратне подвір'я, де розміщено різноманітні ємності. З протилежної сторони від святилища знаходилася прибудова з двох приміщень. Хід сюди розташовувався у боковій стіні двору. Це надавало будівлі більшого вигляду звичайного житлового помешкання. Храм Деосе на острові Крит. 800 століття до нової ери. Це храм, який переважно збудовано з каміння. Розміри цели 10,9 на 7,2 метри. Посередині цели знаходилось багаття. Дві камінні бази розташовано по осі приміщення спереду та ззаду багаття.
Це каже про те, що два дерев'яні стовпи були необхідні для підтримання перекриття даху, яке також мало отвір для вільного виходу диму. Ймовірно, у храмі розташовувалось горизонтальне перекриття даху та двоскатна покрівля. Перед входом знаходився портик з парними стояками по кутах, що є загалом проявом елінського стилю, оскільки в часи античності майже не зустрічається. Врешті-решт, типовим храмом, що виникнув за елінським стилем, стала споруда, яка складалась з одного приміщення, з одним входом, який декорувався виступами стін. Ці виступи декорували утворюючи стовпи, подібні до пілястр. Вони отримали назву антів. Проміж антів розташовували дві колони, таким чином утворюючи одну з перших загальновідомих архітектурних композицій античного стилю – храм в антах. Багато в чому ті храми нагадували звичайні мегарони. Саме тому їх ускладнювали та утворювали простиль, розташовуючи навпроти антів додаткові колони. Після чого поступово люди зрозуміли, що колони захищають фасади храмів від впливу зовнішніх погодних умов. Більш ускладнена його модифікація – це амфіпростиль, храм, у якому дві сторони захищені колонами. Отже, в подальшому майбутньому рішенням зсунення негативного чинника, який призводив до поступового руйнування усієї споруди, було створення захисних колон навколо головної частини будинку. Більше того, колони також забезпечували тінь та прохолоду всередині храму під час літньої спеки, забезпечення безпечного сховища від погодних умов та сторонніх очей, започаткову функцію втримання та збереження приватних речей багатих людей та навіть громади всередині храму, виникнувши таким чином у своєму подальшому розвитку. Колонада стає дуже потужним та впливовим візуальним подразником класичного стилю. Нарешті у периптеральному храмі з'являється декілька фасадів. Поступово це забезпечує неймовірний зв'язок приміщення споруди з навколишнім середовищем, внаслідок чого виникає архітектурна пластичність всебічного сприйняття споруди. Врешті-решт, таке рішення візуально збільшує розміри в інтер'єрі приміщення, де загальна сукупність таких інноваційних рішень у зв'язку з майбутніми потребами античного суспільства створює особливе формотворення. Така споруда є найважливішим архітектурним вираженням бажань та вподобань людей, що мешкали на тій території, як достеменно відомо з чисельних археологічних досліджень. В подальшому з розвитком приватної нерухомості та обігу товарів збільшувалась кількість рабів та удосконалювалась правова норма щодо їх утримання. Це сприяло розвитку більшої соціальної нерівності в середовищі і громади полісів. У власності патрідів накопичувалося більше коштовних земель і інших ресурсів влади. Малі підприємці почали втрачати кошти та перетворюватись незалежних від влади громадян. Таке створення вертикалі влади збільшувало соціальні чвари, призводило до жорстокої соціальної боротьби громади, до більш спрямованих політичних та загарбницьких дій окремих полісів. Розпочалась колонізація нових невідомих доти територій. Заразом це сприяло розвитку економіки, створенню єдиної монети, вдосконаленню усіх видів діяльності людини. Почалось неконтрольоване збільшення статків купців, ремісничих, науковців, політиків, філософів, винахідників тощо. Однак недосконалість демократичної системи в ті часи все більше створювала розрив між багатими та бідними громадянами. Влада зовсім не контролювала кількість рабів. Таким чином поступово владі розвинулась влада тиранії, що певний час буде підтримувати розвиток античного суспільства Греції у подальшому. Історії людства. Пеліка, виконана у червонофігурній техніці. Праця Пеліка з ластівкою, виконав майстер Ефроній наприкінці 600 року до нової ери, місто Етени.